14 медалей завоювали вихованці Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 на чемпіонаті України зі стрибків на батуті серед юнаків та дівчат. Кращою в країні в індивідуальних стрибках виявилася Дар'я Кузнєцова, срібло у Поліни Коваленко. У командних змаганнях в своїй категорії дівчата посіли перше місце. Колектив юнаків також у складі 4 спортсменів завоював срібні нагороди. Бронзу у синхронних стрибках вибороли Ванеса Вініченко і Поліна Коваленко, а також хлопці Олександр Видовський та Олексій Іщенко. Загалом у змаганнях, які відбулись у Києві, взяли участь близько 100 спортсменів з 7 міст України. Мені вдалося на турнірі висота і сложність. Мені вдалося на турнірі чистота, тому що я пригал слишком, ну, я пригал високо, але мене носило по всій сітці. Ну, я доволен, можна сказати. Ну, хотілося більшого. Мені понравилось там. Я волновался сильно. Я очень боялся. Що упаду? Соревнования индивидуально проводились по двум возрастным группам. Это 2010-2009 год и 2008-2007 год. Мы и готовились, и отнеслись к соревнованиям, как к Олимпийским играм.